Росія навряд чи зможе взяти в оточення Авдіївку, хоч і дуже старається, вважають в розвідці Великої Британії. Там зазначають, що за останній тиждень ні російські, ні українські війська не зайняли жодних значних позицій на фронті. Росія навіть не змогла скористатися захопленою Мар'їнкою. Це, нагадаю, сталося наприкінці грудня минулого року. Оточення Авдіївки, кажуть розвідники, залишається ключовим напрямком російських зусиль. Але Росія досягла дуже обмежених територіальних успіхів за значну ціну як у матеріальному, так і в людському ресурсі. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас в прямому ефірі. Вітаємо. Доброго ранку. Пане Олександре, отже, оперативна ситуація навколо Авдіївки, яким чином вона виглядає на теперішній час? На теперішній час там найбільше бойових зіткнень. Противник знову почав активно застосовувати бронетехніку для підтримки та десантування піхоти. Зазвичай це два танки і декілька БТРів, БМП чи МТЛБ, на яких розміщується піхота. Майже завжди танки знищуються, тобто дуже рідко вони можуть відходити, а БМП і БТРи висаджують піхоту і самі намагаються, по великому рахунку, втекти. За три дні ворог втратив 41 бронемашину, це і серед них 17 танків, це по всій нашій операційній зоні. Також не припиняє авіаударів, вже майже тиждень щодобова їх кількість не опускається нижче 20, а вчора було зафіксовано 41 випадок, сьогодні є застосування КАБів в районі Авдіївки. От така ситуація навколо Авдіївки. Скажіть, будь ласка, які шанси в окупанта оточити місто? Прогнозів я не хочу давати. Наразі в нього нічого не виходить. Чи є можливість у тих людей, які досі залишаються, ми знаємо, що в Авдіївці продовжують перебувати українські громадяни, чи є у них на сьогодні можливість залишити місто? Наскільки я знаю, є певні люди, зокрема це поліція, Білі Янголи, які займаються евакуацією, але, на жаль, не всі люди хочуть виїжджати. Тобто це зазвичай старі люди, яким або нема куди, або вони не хочуть, залишитися там, де, скажімо, їх дім. Обов'язкових таких наказів на евакуацію в цьому районі ж вона є, правильно? Просто люди відмовляються? Так. Стосовно того, яку ще зброю використовують окупанти саме по вашому напрямку, щось з нових тактик, можливо, ви спостерігаєте останнім часом для того, щоб якомога швидше, як вони вважають, могти захопити цей напрямок? По-перше, вони намагаються застосовувати крупнокаліберну артилерію, зокрема тюльпани, самохідні міномети 240 мм, також досить багато РЕБА, засобів радіоелектронної боротьби. Так, вчора наші воїни пошкодили РЛС «Зоопарк-1» і станцію радіоелектронної боротьби «Репелент-1». Тобто намагаються діяти проти наших безпілотників такою технікою. І плюс помічаємо дуже багато окопного РЕБу, яким вони намагаються захиститися від наших FPV-дронів. Пане Олександре, чи маєте ви уточнену, можливо, цифру з приводу того, яка саме за кількістю, яке саме угруповання росіян зараз на підступах до Авдіївки знаходиться? На Авдіївському напрямку вони тримають десь понад 40 тисяч. Тобто там плюс-мінус тисяча інколи. Тобто заводяться, потім їх знищують, виводяться. Тобто такої цифри точної назвати не можемо, але понад 40 тисяч. А загалом в операційній зоні Суфтаврія проти нас діє понад 160 тисяч окупантів. А як часто вони змінюються? Тобто там є один якийсь підрозділ чи ні? Чи всі сили стягнуті зараз на той напрямок? Наскільки часто це відбувається для того, щоб їм відновити сили?
Залежить від того, як ми завдаємо їй втрат. Тобто, якщо підрозділ втрачає боєготовність, вони його, ну, зазвичай міняють. Тому якось сказати, що там раз на день або раз на тиждень не можна. Тобто, залежить від того, скільки в них залишається особового складу або бронетехніки і так далі. Тобто, підрозділ втратив боєздатність, його виводять. Бійці, які з російської сторони замінюють тих, хто вийшли з ладу, це, як ви, за вашу оцінку, це підготовані кадри з російського боку? Є дуже різні, але їх багато. І навіть якщо він пройшов там якусь десятиденну чи тижневу підготовку, все-таки в нього є автомат і він вміє стріляти. Стосовно ще застосування фосфору, фосфорних бомб або боєприпасів, раніше росіяни значно використовували це саме на Донеччині, на напрямку і Бахмуту, Авдіївки. Як зараз? Чи достатньо в них такої зброї, таких боєприпасів? Я про такі випадки не знаю. Угу. А стосовно динаміки, можливо, здачі в полон, чи фіксуються такі випадки зараз на Авдіївському напрямку або в цілому по вашій оперативній зоні? За останній тиждень, ну, досить, скажімо, мало, ну, одиниці. Тому говорити про якусь масову здачу зараз, ну, не можна. І плюс хочу сказати, що ворог продовжує подекуди застосовувати, скажімо, хімічні боєприпаси К-51 з хлорпікріном. Ну, і такі випадки фіксуються нашими відповідними службами, проводиться аналіз, і вони ці випадки подаються, ну, до кримінальних судів міжнародних, як докази. Пане Олександре, стосовно того, яка допомога зараз іде від наших партнерів, як ви вважаєте, що саме авіація, техніка інша могла би допомогти нашим Збройним силам відтіснити ворог от саме з цієї найгарячішої зараз точки, саме з Авдіївського напрямку? З ваша особиста думка. Ну, на жаль, я не вповноважений, скажімо, особисто розповідати, що я думаю. У мене є моя думка, але, ну, це не для того, щоб озвучувати його в прямому ефірі. Зрозуміло. Чи можете ви підтвердити інформацію? От ви сказали, що динаміка здачі в полон, вона достатньо низька. Ви, певно, також послуговуєтеся соціальними мережами і бачили там всілякі кадри, як цих росіян свої ж. Це я не кажу, що це правда, але вони там добивають їх, чи ті самі стріляються. Чи можете підтвердити, що це правда, що в них є установка не здаватися в полон, а краще, можливо, вбити себе? Ну, справа в тому, що, ну, їх мотивів я не знаю, здаватись, не здаватись, але коли в тобі, вибачте, там 10 дірок від наших боєприпасів, то зазвичай вони, скажімо, щоб не терпіти біль, стріляються. Що можете сказати про те, як змінюється ситуація на лінії фронту, знову ж таки, з того, що ви спостерігаєте, після того, як Збройні Сили України змогли знищити російський літак А-50? Чи є тут зв'язок з тим, як наші Збройні Сили можуть тепер краще рухатись вперед, і як це попливало на російську армію? Ну, не можу сказати, що якийсь вплив. Тобто на 2 доби в 2 рази зменшилась кількість авіаударів, але ворог знову поновив, скажімо, ну, вчора знову 41 авіаудар, каби і так далі. Запорізький напрямок. Чи можете ви говорити за запорізький напрямок, пане Олександре? Так, вчора там було, скажімо, відносно спокійно, крім артилерійських обстрілів, якихось активних дій ворог там не проводив. Дякуємо, пане Олександре. Спасибі за інформацію. Олександр Штупун був з нами на зв'язку, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.